Крок за кроком до успіху – це гасло роботи колективу Сумського центру надання адміністративних послуг. З моменту свого відкриття, а це відбулось на початку травня 2012-го, Сумський ЦНАП працює за системою «Електронна черга». Громадяни реєструють свій запит на консультацію, послугу з оформлення документа і чекають виклику до спеціаліста. Адміністраторка Олена Новік говорить, щодня до центру звертається близько тисячі сумчан. Цими днями найбільший запит на оформлення закордонних паспортів. На даний момент вже приблизно 270 людей пройшло. 75 людей черга зараз на подачу на закордонні паспорти. Масово роблять діткам закордонні паспорти. Так само дуже багато змінюють зараз ID-карти. З 14 на 18 років. Люди спочатку заходять, ми їх консультуємо, потім беремо талончики, направляємо. Адміністратор перевіряє документи, чи все добре, видає реквізити на оплату. Потім підходять люди до нас, ми видаємо талони на подачу документів. Приблизно 20 хвилин на одну людину. На прийомі 4 адміністратори. Видача у нас в першу чергу. Люди, які отримують вже готові ID-карти, закордонні паспорти, їх викликають адміністратори одразу майже. Ну, важко з такою кількістю людей працювати? Дуже важко, тому що в день приблизно біля тисячі людей кожен день у нас проходить. У паспортному відділі спеціалісти, як то кажуть, не піднімають голови. Робота з документами украй відповідальна. Станом на 9:47 у нас у черзі в ЦНАПі для подачі документів на паспорт громадянина України і паспорт громадянина України для виїзду за кордон знаходиться 71 людина. Це дуже велике навантаження на працівників, оскільки працівники повинні в державний реєстр внести ту всю інформацію, і вірно треба внести цю інформацію, кожну буковку, кожну циферку необхідно продивитися, проглянути і внести у єдині державні бази. Те, що стосується, у нас запроваджено у центрі спочатку консультація для того, щоб визначити придатність документів, відповідно яких будуть надані вказані послуги. Дуже багато випадків трапляється при перегляді документів, що паспорт непридатний, паспорт громадянина України у вигляді книжечки, я маю на увазі. Десь якісь є пошкодження, чи то протермінований термін вклейки фото, тобто він не дійсний, або ж не записані, не проставлені печатки, штампи, підписи, дати. Ну, тобто це все є порушенням. Тому громадянам необхідно спочатку виготовити ID-карт, а потім вже замовляти закордонний паспорт. Тому у нас спочатку консультація, а потім вже йде, якщо ви визначили із терміном, в який хоче заявник отримати документ, чи то терміновий, чи то не терміновий, і потім вже беруть талончик на прийом. Що стосується видачі самої документів, то це в пріоритеті видача у нас поза чергою йде. Береться теж відповідний талон в електронній черзі і здійснюється видача документа. Практично всі відвідувачі цього дня оформляють термінові документи на виїзд за кордон. Загранпаспорт ділаю дітям. Ага. А яка причина? Причина? Ну, хочу зробити загранпаспорт, мало чого. Ну, це чисто з безпеки чи для подорожі? Ну, безпеки. Цей чоловік їде за кордон у пошуках роботи. На роботу. Тобто не маєте тут для себе роботи, так? Да? Ну, тут нету роботи. Уже і дві машини взяв, і роботи нету. А за кордоном, може, працювали? Там кращі умови? Ну, там, де я работал, ну, условия, конечно, намного лучше. Угу. Тобто ви їдете знову в ту ж країну, де й були? А де це Нет. було? Був я в Казахстані. Ого. А тепер куди? Чехія. Вимоги до ЦНАПів щорік зростають, розповідає його очільниця. Насамперед постійно розширюється перелік послуг для громадян. У 2012-му починали з перших 88 адмінпослуг. Нині ж їх у п'ятеро більше. З 1.01.2022 року ЦНАП розпочав роботу відповідно до затвердженого переліку нового адміністративних послуг. Ми в
цьому напрямку працювали ще до Нового року. До Нового року Сумська міська рада затвердила цей перелік, і ми почали працювати. Якщо в минулому році ЦНАПі мешканці отримували, і відвідувачі наші отримували 245 видів адміністративних послуг, то з 1.01.2022 року вже мешканці і міста, і області, і навіть цієї України мають змогу отримувати 428 адміністративних послуг. На сьогоднішній день Центр надання адміністративних послуг має 3 територіальних підрозділи, які працюють. 2 з них працюють у місті Суми, це на Романа Атаманюка, 49А, і в центрі АТО, це в місті Суми, один територіальний підрозділ, який працює в Піщанському Старостинському окрузі. Крім того, у нас створені 2 віддалених робочих місця у Старостинському окрузі Чернеччини і Стецьківки. Якщо говорити про результати нашої роботи у 2021 році, то в Центрі надання адміністративних послуг клієнти отримали більше, ніж 800 тисяч адміністративних послуг. Крім того, всі ці відвідувачі, вони мали можливість отримати і фахову консультацію, яку надавали наші спеціалісти. Роботу ЦНАПів координують не тільки в Сумській міській раді. Ключова взаємодія місцевих центрів з профільним міністерством. Координатором нашої діяльності на сьогоднішній день є Міністерство цифрової трансформації, то ми завжди приймаємо участь у всіх новаціях, які ними запроваджуються, і теж активну участь беремо у запровадженні нових електронних сервісів, в тому числі і електронна реєстрація місця проживання. З 1.12 цей сервіс запущений в дію. Запроваджуємо і шерінг документів, тобто якщо людина з'являється до нас із додатком «Дія», то адміністратори ЦНАПу мають можливість роздрукувати і додати до пакету документів, який необхідно, вже паспортні документи, ідентифікаційний код, ну і інші документи, які у застосунку «Дія» запровадження. Міністерством цифрової трансформації створено такий додаток, ГІД називається, адміністративних послуг, тому всі центри надання адміністративних послуг, які створені безпосередньо на території України, вони повинні були привести свій перелік адміністративних послуг до цього гіду послуг. Тобто назви всі повинні відповідати. Крім того, було внесено зміни в 523 розпорядження Кабінету міністрів, яким визначено обов'язковий перелік адміністративних послуг, які повинні надаватися у обласних центрах, у місті Києві безпосередньо, у містах обласного значення, у об'єднаних територіальних громадах і та інше. Тому деякі послуги і багато таких послуг запроваджені знову, а деякі послуги просто вони розширені. Що стосується надання послуг, ці всі процеси описані у інформаційній картці. Інформаційна картка, вона доступна до наших відвідувачів, мешканців, суб'єктів бізнесу і інших громадян. Те, що стосується термінів надання цих послуг, воно обов'язково прописується в інформаційній довідці. Якщо, наприклад, реєстрація бізнесу становить лише 24 години, а в деяких випадках і 2 години, якщо це терміново надаються послуги за підвищеною вартістю, то вони надаються за 2 години. Якщо це колегіальний орган приймає це рішення, у нас більшість таких порушень термінів, це стосується земельних питань. Це, мабуть, така практика по всій Україні, оскільки дуже довгий такий процес надання цих послуг, що стосується оренди землі, що стосується приватизації землі. Наблизити всі державні послуги до клієнтів і надати їх в максимально можливих обсягах.
Це ключовий принцип діяльності Центру адміністративних послуг у Сумах та його віддалених територіальних підрозділах. Центр надання адміністративних послуг постійно працює над послугами, які надаються за життєвими ситуаціями. Наприклад, коли раніше надавалися паспортні документи, ну, у вигляді ID-картки, це паспорт громадянина України, то необхідно було паспорт отримати, потім довідку отримати про реєстрацію місця проживання. Ми на сьогоднішній час запровадили комплексну таку послугу. Якщо отримує громадянин паспорт, то він зразу ж отримує тут же ж і довідку про реєстрацію місця проживання. Що стосується Ємалятка, цю послугу знають по всій Україні, вона зарекомендувала себе з найкращої сторони. Новонароджену дитинку можна зразу отримати свідоцтво про народження, зареєструвати місце проживання, визначити громадянство, присвоїти ідентифікаційний код. Якщо це багатодітна родина, то можна подати документи на багатодітну родину, тут же на субсидії. Ну, тобто повністю допомога при народженні, то повністю комплекс послуг. Що стосується зміни прізвища, то до нас мають можливість приходити наші відвідувачі, отримувати паспорт громадянина України, тут же замовляти паспорт для виїзду за кордон, тут же можна змінювати всі документи, які раніше були оформлені на нерухомість. Тут же можна змінювати, якщо громадянин займається бізнесом, теж вносити в державний реєстр по юридичних осіб, по особах фізичних осіб, по особах підприємства теж зміни. Сервісний центр МВС, документи, які подаються на реєстрацію транспортних засобів, заміна посвідчень водія. Тобто, ну, комплекс такий, можна отримати послуг, не виходячи чи з цього приміщення. Співпрацюємо в обов'язковому порядку, співпрацюємо з нашими суб'єктами, які надають послуги, і з головним територіальним управлінням юстиції. Дякуємо за співпрацю і з міграційною службою. Тобто базовою, так? Да, і з Держгеокадастром, і з нашими структурними підрозділами безпосередньо виконавчого комітету і обласної адміністрації. Тобто і з соцстрахом. Соцстрах у нас надає консультації і в територіальних підрозділах, і безпосередньо у центральному офісі, з пенсійним фондом, з нашим департаментом соціальної політики. Ну, тобто, такі от напрямки. Різні види послуг в центрі зручно розподілені по окремих залах-відділах. Спеціалісти чітко орієнтовані на професійне виконання своїх функцій. Зал номер один, тут у нас сконцентровані суб'єкти, представники суб'єктів надання адміністративних послуг. Тобто, в тому числі і наш суб'єкт надання адміністративних послуг, що стосується реєстрації місця проживання за робочим місцем номер 20. Це у нас надаються тут експрес-послуги. Якщо до нас громадяни зверталися вже із 2016 року, то вони мають змогу отримати безпосередню інформацію із реєстру територіальної громади. Це те, що стосується так званої прописки-виписки. Крім того, у цьому залі у нас працює представник нашого розрахункового центру комунального підприємства «Міськводоканал», представник пенсійного фонду і департаменту соціального захисту населення. Ці в нас працівники постійно працюють, крім представника пенсійного фонду. Він працює у нас за визначеним графіком, тобто понеділок, середа і п'ятниця. Ну і крім того, у нас працюють тут наші спеціалісти, починаючи із 21-го місця і по 24-те. Це наші адміністратори, які приймають заяви від громадян, що стосуються і реєстрації місця проживання, і в тому числі соціальних послуг. У цьому залі готують документи, що стосуються дозвільних процедур.
відділ дозвільних процедур, в основному він працює з суб'єктами господарювання, тобто з підприємцями, з керівниками підприємств, які здійснюють якусь свою діяльність, і необхідно отримувати дозвільну документацію. Крім того, вони займаються архітектурними, земельними питаннями і питаннями, що стосуються нашого ДАБІ. Цей відділ надає більше, ніж 200 адміністративних послуг. Навантаження теж збільшилось в зв'язку з тим, що суб'єкти господарювання і мешканці на сьогоднішній день з 15 січня повинні отримати грошову оцінку. Один із найбільших у Сумському ЦНАПі – відділ з прийому документів на державну реєстрацію. Відділ називається по прийому документів на державну реєстрацію. Він опікується питаннями внесення інформації в державні реєстри по бізнесу, по нерухомості. Крім того, приймаємо документи по е-малятко, по актах цивільного стану і опікуємося сервісним центром, тобто реєстрації транспортних засобів і внесення якихось змін у посвідчення водія. Що стосується цього відділу, то теж навантаження на працівників дуже відповідальне, дуже ретельно необхідно перевіряти документи, тому рекомендуємо теж нашим відвідувачам проходити спочатку консультацію, а потім уже подавати повні пакети документів для отримання результатів цих послуг. Суб'єкти нашої підприємницької діяльності, те, що стосується товариств з обмеженою відповідальності і інших юридичних осіб, що необхідно все-таки подавати, не чекати тих термінів, які визначені законодавчо, подавати інформацію про кінцевих бенефіціарів і структуру власності. На сьогоднішній день черг до наших адміністраторів, які опікуються питаннями бізнесу, немає. Наявність повного переліку документів – один із найважливіших аспектів для кожного громадянина в будь-якій країні – від підтвердження особи і до паперів, що засвідчують права власності. Відтак і ЦНАП є одним із найчастіше відвідуваних, де навіть у період суворого карантину приймали відвідувачів. Ми не припиняємо своєї роботи. З 1 по 4 лютого у нас було розпорядження міського голови про те, що на дистанційну роботу деякі структурні підрозділи виконавчого комітету йшли, оскільки в нас у центрі надання адміністративних послуг було дуже багато хворих, практично 50% наших працівників не було на роботу, з них 26 хворіли на ковід. Тому в деяких моментах ті послуги, які відвідувачі могли самостійно оформити, або ж подати документи поштою, або через скриньку, або через портал Дія, то ми рекомендували все-таки звертатися до цих сервісів. Ну, а всі інші послуги, які необхідно було офлайн надавати, то ми всі їх надавали. Да, були черги, десь клієнти були чимось незадоволені, десь комусь прийшлось почекати якийсь визначений термін. Але всі були якби в подальшому вирішені їхні заявочки. У січні 2022 року в Міністерстві цифрової трансформації України провели масштабне опитування серед українців віком від 14 понад 60 років. Через дзвінки, СМС, QR-опитування у приміщеннях ЦНАПів. 1500 візитів за найпопулярнішими послугами здійснили так звані таємні відвідувачі, які перевірили 344 ЦНАПи, у тому числі й Сумський. Загалом надійшло більше 38 тисяч відгуків. У підсумку 93% українців задоволені сервісом у центрах надання адміністративних послуг. За даними Мінцифри, за минулий рік показник задоволеності громадян послугами ЦНАПів зріс на 14%. І ЦНАПи відповідають встановленим вимогам якості державного сервісу на 81%. Сумський центр в числі кращих. За даними того моніторингу, який був проведений в кінці 2021 року, то кількість задоволених клієнтів, які отримували послуги в ЦНАПах, досягла вже такого результату, як 94%. Це дуже потужний такий результат, і клієнти
задоволені тим, що вони мають можливість отримувати адміністративні послуги безпосередньо в одному місці, отримувати консультації, отримувати позитивні рішення. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що до 2024 року в Україні планується відкрити понад 3,5 тисячі нових точок доступу до адміністративних послуг.